Сесія Рівнеради, відключення газу, ціни на ягоду. Про це і не тільки знають журналісти телеканалу «Сфера ТВ» і вже готові розповісти більше. В ефірі новини. Вітаю! Затвердження нового плану зонування території Рівного, урегулювання роботи громадського транспорту та вирішення проблеми, що склалася з будинком побуту. Ці та масу інших питань розглядали на пленарному засіданні другої сесії Рівненської міської ради 8-го скликання. То, що обійшлося цього разу без словесної перепалки та сутичок, і які звернення людей депутатський корпус пообіцяв винести на голосування, розкажуть наші журналісти. У Рівному нарешті через півроку міська рада змогла перейти до пленарного засідання другої сесії. На порядку денного було винесено 301 питання та 50 додаткових. Однак перед початком розгляду та голосування були прийняті зміни. 13 питань було знято, декілька додано. Деякі вирішили голосувати пакетами, а 6 обговорили позачергово. Найбільше дискусій викликало питання щодо затвердження оновленого плану зонування території міста. З вами знаємо, що в нас є діючий генеральний план, відкоригований у 2008 році. Тобто ті рішення, за які ми зараз будемо з вами голосувати, це, власне, про уточнення, оновлення тих положень, які там відзначені. Ми з вами розуміємо, що рішення, які там були прийняті 2008 рік, а зараз у нас 2021 рік, приймалися більше, ніж 13, а був розроблений у 2007 році, приймався більше, ніж 13 років тому. Що це означає? Це означає, що за цей період містобудівне законодавство змінилося, можна сказати, кардинально. Оновлений план зонування території Рівного передбачає певні обмеження щодо забудови в різних зонах, які також були переглянуті та змінені. Однак не всі депутати були готові голосувати і просили детального розгляду уточненого плану. На жаль, так сталося. Так сталося, що я не бачив цього документа і не міг бачити там з тих чи інших причин. Насправді, якщо цей документ настільки вдалий, як ви розповідаєте, я не проти, але я хотів би так само, якщо можна, ознайомитися з цими документами. Для цього просив би там секретаря міської ради провести все-таки, можливо, і потім депутатський день, для того, щоб ми зрозуміли, що міняється і які правила гри міняються. Попри всі непорозуміння, рішення прийняли. Депутати також проголосували за окремі правки. Також дискусійну розмову викликало звернення щодо врегулювання роботи Рівнегазу та відключення блакитного палива у багатоповерхівках на визначених вулицях міста. Рівненська міська рада висловлює своє занепокоєння неправомірними діями АТ «Рівнегаз» щодо безпідставного припинення газопостачання мешканцям багатоквартирних будинків, які перебувають в управлінні та обслуговуванні ОСББ та управляючих компаній. Під приводом проведення комплексних профілактичних робіт внутрішньобудинкових газових мереж будинки відключаються від газопостачання. При цьому для його відновлення АТ «Рівнегаз» висуваються умови підписання головою ОСББ чи керівником управляючої компанії акту розмежування балансової належності. Однак такі дії «Рівнегазу» депутати вважають маніпулятивними, адже голову ОСББ та управляючої компанії не є утримувачами даної мережі. Мешканці міста є заручниками цієї ситуації. Тому це неприпустимо шантажувати мешканців міста такими речами. Проте проблема з газом не єдина, де рівняни стають заручниками ситуації. Вже більше місяця не може вирішитися питання про виселення працівників Рівненського будинку побуту. На чергову сесію міськради вони прийшли з проханням не залишати без роботи десятки людей. Оскільки договір оренди закінчився, приміщення виставляється на аукціон. Ми дуже просимо всіх депутатів, це від вас залежить. Міська рада без вашого рішення цього не може зробити. Продовжити договір оренди з попереднім орендарем до завершення аукціону. При такому розкладі ми залишаємося на робочих місцях. У нас виробничі приміщення з обладнанням, з людьми, які робилися іменно під наше виробництво. У нас біля 200-300 працюючих в цьому будинку побуту, щоб нас не виселяли. Однак, згідно закону, приміщення будинку побуту повинне виставлятися на аукціоні. А з огляду на те, що колишній орендар Моріон подав до суду на міську владу, аби не сплачувати подвійну орендну плату, що передбачено законом після закінчення основного договору, справа може затягнутися на кілька місяців. На нас Моріон подав в суд, що відповідно, маючи справу в суді, ми не можемо далі розвивати цю ситуацію. Тому ми подали зустрічний позов, і зараз є пропозиція. Тобто, якби вони, знову ж таки, Моріон подав в суд, ось, і потрібно зараз зупиняти це все, укладати мирову, так би мовити, щоб
фокусувати це все діло і далі, щоб процес рухався до аукціону. На другому пленарному засіданні другої сесії Рівнеради, що відбудеться вже 24 червня, будуть розглядати ще низку питань, до яких не дійшла справа сьогодні. Аліна Пучка, Дмитро Сидор, випуск новин. Поряд із будинком по вулиці Драганчука, 4, зібрали ще не всі власники квартир, адже на під'їздах будинку розмістили оголошення про відключення газу. Мешканці стурбовані, що можуть лишитись без блакитного палива на довгий термін. Чи вирішили це питання та що пояснюють у Рівнегазі, розкажуть наші журналісти. Мешканці будинку по вулиці Драганчука, 4, бояться стати заручниками Рівнегазу. Тож нині поряд зі своїми помешканнями зібрались, аби не дозволити відключення блакитного палива. Звідки такі перестороги, пояснює голова правління ОСББ Ігор Таренчук. Бачачи і знаючи практику, що вони за останні 2-3 тижні тероризують місто, вже більше десятка будинків відключають від газу, ми однозначно розуміємо ситуацію. Вони зараз приїдуть, відключать газ на весь будинок, запломбують і уїдуть. Все. А далі будуть по напрацьованій схемі, як вони вже співпрацюють з такими будинками, вимагати від голови СББ підписувати цілий пакет документів, акт розмежування балансової приналежності, договір на технічне обслуговування, який не зрозуміло, в якій формі, там немає жодних цифр і конкретних показників. Анатолій мешкає у цьому будинку. Каже, якщо відключать газ, то через це виникатиме чимало незручностей. Є в порівному вже випадки, що будинки без газу стоять по 8 днів. Ну а як, якщо є і малі діти, і це йде готувати? У нас тільки електрика є, звичайно, але це сприяє якби неудобствам людям. От ми вийшли, хочемо поспілкуватися з керівниками Рівнегазу. І коли ці роботи дійсно ми звертались, от я персонально звертався за рогом будинку, чути було витік газу. Вони 3 дні приїжджали, цей газ уходив. У понеділок, 7 червня, на дошках оголошень поряд із під'їздами будинку з'явились письмові повідомлення з проханням вимкнути газові прилади. Адже о 9 ранку 10 червня у будинок призупинять газопостачання. Це пов'язано із проведенням комплексних робіт внутрішньобудинкових газових мереж. Проте мешканців обурило те, що у оголошеннях було зроблено виправлення. В правилах про постачання природного газу написано, що за 5 днів не раніше не повинні повідомити, а в законі про ЖКП, який має вищу юридичну силу, написано, за 10 календарних днів вони повинні повідомляти. Але навіть і той законодавчий акт Рівнегаз порушив, тому що ці оголошення появилися 7 червня після обіду у нас на дворях. Сьогодні 10. Вони навіть не примудрилися порушити свої правила і не за 5 днів, а тільки за 3 дні нас про це повідомили, що небудь проводить якісь невідомі, неіснуючі роботи комплексні. Валентина теж нині долучилась. Каже, у будинку є пусті квартири, власники яких виїхали за кордон. Тож доступу до газових приладів, які там знаходяться, немає. Тому хвилюється, чи відключення та підключення блакитного палива буде безпечним. Написано технічні, якісь внутрішні технічні умови. От, все. І що наш голова не підписав якусь там папераку, то те нехай вони самі попідписують в своїх головах ті папераки і перестануть над нами знущатися. Проте, як виявилось, у електронний графік адрес для відключення будинок по вулиці Драганчука, 4, нині не було внесено. На запитання, звідки оголошення про припинення постачання блакитного палива із підписом «З повагою АТ Рівнегаз», знизують плечима. На сьогодні відключення будинку по вулиці Драганчука, 4, не заплановане, його немає в графіку припинення, який розміщений у нас на сайті і на сторінці у Фейсбуці. Коли буде заплановане припинення цього будинку, тоді буде додатково розміщено оголошення про припинення, і мешканці будуть знати про це. Абсолютно про всі припинення газопостачання повідомляють працівники АТ «Рівнегаз» мешканців будинку шляхом розміщення оголошення на будинках. Також про це знають голови ОСББ. Нині мешканці будинку залишилися із газопостачанням. Проте чи урегулюють ситуацію із фейковими оголошеннями та довготривалими відключеннями блакитного палива, залишається гадати. Дар'я Солодовник, Ярослав Бондарчук, випуск новин. Процес цифровізації і трансформації неможливий без наявності швидкісного інтернету. Тож навіть у найвіддаленіші села Рівненщини його таки проведуть. На це спрямували субвенцію із держбюджету. Скільки коштів виділили на підключення закладів соціальної інфраструктури та скільки громад отримали таку можливість, розповість Іванна Смачило, заступниця голови РОДА з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.
35 громад подавалися на інтернет-субвенцію. Ми наполягали, щоб кожна громада, яка має хоча б одне село, яке потенційно підпадає під дію постанови, обов'язково зверталася з клопотанням для отримання субвенції. Це все зробили, молодці. За наслідками ми отримали 15,5 мільйонів гривень на Рівненську область інтернет-субвенції. Це доволі значна сума, тому що, якщо порівняти з іншими областями, наприклад, Волинською і Тернопільською, вони отримали трошки більше 4 мільйонів, Закарпатська – 1,5 мільйони і так далі. Тому я вважаю, що така спільна робота дала свій результат. Тепер завдання. І ми будемо це опрацьовувати правильно, чесно, без корупції, реалізувати ці кошти. Цифровізація на Рівненщині не оминула і сферу освіти. У області стартував пілотний проект із дистанційної освіти. Заступниця голови Рівненської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Іванна Смачило наголошує – участь у проєкті добровільна та безкоштовна. Щоб організувати цифровий навчальний процес, потрібна лише ініціатива з боку закладу освіти. Далі – пряма мова. Рівненська область зараз має право, має можливість безкоштовно впроваджувати в навчальних закладах так званий Microsoft Teams – це Office 365. Це безкоштовна дистанційна платформа, за якою школа може організовувати належні дистанційні навчання у період карантину або для учнів, які не можуть відвідувати навчальний заклад з тих чи інших причин. 14 вже скористалися. 10 навчальних, з цих 14 це 6519 учнів і 902 вчителі і інші працівники шкільного закладу. Зараз, буквально на наступному тижні, в нас вже опрацьовано 10 шкіл ще із кількістю 4412 учнів і 676 працівників школи. Червень – це чудова пора свіжої зелені, овочів та фруктів. Нині на рівненських ринках широкий асортимент літнього смачного врожаю – полуниці, вишні та черешні. Проте цього року ціни на черешню значно зросли. Чи вплинуло це на попит і чи змінилася якість ягоди, дізнавалися наші журналісти. Ташина ягода – так називають черешню в народі. Чого тільки не роблять з цієї ягоди – традиційні вареники та пироги, варення, наливки та компоти, а про лікувальні властивості черешень теж вже давно відомо. Мають протизапальну дію, зміцнюють стінки судин, виводять токсини та зменшують больовий синдром. Оскільки в своєму складі ягоди містять високу кількість меланіну, тому черешню рекомендовано вживати на ніч для хорошого сну. Черешня дуже корисна, там дуже багато вітамінів. Вона уступає тільки лимону і смородині. Клубніка повишає імунітет, а в черешні дуже багато вітамінів. Пектини, от і, пожалуйста, все ж це, ну як, стабілізує те, що ми розбалансували. За обсягами експорту черешні наша країна посідає почесне 9-те місце. А оскільки столицею черешні прийнято вважати Мелітополь, тож, за словами продавців, ціни на ягоду значно зросли через неврожай черешні у цій місцевості у зв'язку із несприятливими погодніми умовами. В цьому році дуже дорожча черешня, бо неврожай черешні Мелітополі. Це черешня Мелітопольська, Запорізької області, там неврожай. Холод, град повибивав і дорога черешня. В цьому році не врожай. Трошки зросла, бачите, що топить усіх, дощ іде і через то така черешня, ну якби дорога, ну дуже вкусна. Саме перша ціна – це 300 гривень. Турція привозили таку велику крупну черешню. 120 гривень кілограм. Дуже смачна вже наша. Але ще з тиждень теж ціна різні виробники. Закарпаття, там ще є дешевша ціна – 80 гривень і 70. Нині за кілограм черешні в середньому правлять 100-120 гривень. Проте є і дешевші – по 77 гривень. Чи вплинуло підвищення цін на попит на червону ягоду, дізнавалися у рівнян. Я зараз буду купувати вони цю жіночки. Зросла. Ну, то бачите, які погодні умови наразі зараз у нас в Україні. Тобто це нормально, це сезонно, це люди використовують свій труд, щоб зробити і виростити цю ягоду. І ми не можемо ніяк їм менше заплатити за це. Да, бо там є і по 110 гривень, бачу, 80, така ціна трішки, ну, приємніша. Я більше банани, таке там клубніку, таке купляю, черешні щось не дуже. Більшість ягід, які ми бачили на прилавку ринку, зовні налиті, спілі та червоні. Проте, чи дійсно цьогоріч неврожай відповідає стандартам якості, запитали в Держпродспоживслужбі. На ринки міста черешня зараз надходить з міст Мелітополь, Одеса та також Закарпатської області. На рахунок якості і безпечності даної продукції в нас проводять дослідження державні лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, які знаходяться на ринках міста. От, проводиться органолептична оцінка її. От, також проводиться огляд
даної продукції на наявність паразитів. От. І при, якщо є потреба, то і проводиться дослідження на наявність нітратів в даній продукції. На даний час вся продукція, вся черешня, яка надходила до нас на ринки міста, практично не була повернута, вся надходила якісно. У Рівному нагородили переможців 7-го міжнародного конкурсу репортерської фотографії. В рамках заходу громадськості презентували найкращі роботи, які отримали відзнаки. То, що потрапили в лави переможців рівненські фотожурналісти, та хто здобув першість, дивіться у сюжеті. Світлини 181 фотографа з 31 країни світу представлені на виставці, яка приурочена міжнародному конкурсу репортерської фотографії Live Press Photo 2021. Він щорічний і для певних митців встиг стати традиційним, адже відбувається вже всьоме. Фотографи з різних країн світу надсилають свої роботи, серед яких журі згодом обирає найкращі. Це має бути не просто фотографія, не просто художня фотографія, а фотографія про людину, про подію, номінація конкурс, 6 номінацій, і одиночна і серія фото, тобто виходить 12 номінацій, гарячі новини, події, люди, портрет, мистецтво, культура, мистецтво розваги, спорт, природа, екологія, навколишнє середовище. Фотограф, аби позмагатися у номінації «Одиночна фотографія», може завантажити до 4 світлин. У номінації «Фотонарис. Історія» – до 8 фото в одній темі. Оцінює роботи суддійська колегія з представників 3 країн – України, Чехії, Словаччини. Кожен член журі анонімно, без імені автора, переглядає кожну світлину і ставить свою оцінку. А потім, коли всі переглянули всі світлини, всі до одної, їх понад 4 тисячі світлин було. Разом по рейтингу найбільшої кількості голосів обираємо, визначаємо переможців конкурсу. Цього року гран-прі завоював іспанський фотограф Арсе Челестіно. На його роботі зафіксовані події, які нещодавно відбувалися у Білорусі. Серед кращих фотометців є і представники Рівненщини. Цього року, як ніколи, гарно відзначені рівняни, які отримали Світлана Кравчук золоту медаль за зйомку в лікарні, Оксана Гуменюк на пожежі в Здовбиці, тобто гарячі новини, отримала бронзову медаль, і Олексій Потянок за 2 фоторепортажі отримав по диплому. Власниця золотої медалі поділилася з присутніми своїми враженнями та історією створення світлин. В обласну лікарню польська сторона дала благодійну допомогу апарат, який коштує мільйон гривень, вроді. І з обласної лікарні, там, де є недоношені дітки, народжені по 500, по 600 грам, запросили мене, щоб я пофотографувала їм фотозвіт для поляків, як цей апарат використовується. Ну, там були ці дітки маленькі. Звісно, я не тільки апарат пофотографувала, а й діток. Отримати свою срібну медаль зі Львова приїхав фотограф з багаторічним стажем Володимир Дубас. У серії фото він показав традиційне свято, яке відбувається у Чернівецькій області. Щорічно 14 січня в Чернівецькій області, село Важківці, Красноїльськ, ну і багато інших сіл, там проходить Маланка, свято таке, дуже цікаво, це автентичне, яке понад 100 років тому почалося, і за радянській влади вони ходили, хоч міліція забороняла і так далі. Ну, цікаве дійство подивитися на це все. А ще, якщо пофотографувати, то взагалі чудово. В рамках проєкту виданий каталог, куди увійшли кращі світлини конкурсу, на обкладинці якого фото переможець. Аліна Пучка, Дмитро Сидор, випуск новин. Рівненська галерея європейського живопису відзначає свою 10-ту річницю з дня заснування. На честь свята вони підготували для відвідувачів унікальну виставку, де презентують роботи найкращих європейських та українських художників 19-20 століть. То, з чим не бували гостей, знають наші журналісти. Роботи європейських художників зі світовим ім'ям Пабла Пікассо, Сальвадора Далі і Марка Шагала, картини українських митців Арама Маневича, Адальберта Ерделі та багатьох інших художників періоду 19-20 століть презентують на виставці, яку відкрили до дня народження однієї із рівненських арт-галерей. Сьогодні для нас такий щемливий момент, тому що ми святкуємо
10 років, але ми наголошуємо перших 10 років, ми віримо, що ми будемо далі розвиватися. І нам дуже хотілося, щоб з нами це свято розділило наше рідне місто. Нам дуже хотілося зробити якийсь особливий сюрприз для рівнян. І ми зібрали в цих двох залах, ну, направду, унікальну виставку, тому що все найкраще, що тільки можна показати, ми зібрали разом в двох експозиційних залах. Зали поділені територіально. В одній зібрані твори найвідоміших європейських художників, в іншій – не менш визначних українців. В кожній із них є центрові картини, найбільш впізнавані. Сергій Васильківський – одна із найцінніших робіт на арт-ринку. Вона сьогодні експонується тут. Оранка, Харківщина, початок ХХ століття. Це учень Володимира Орловського. А Володимир Орловський навчався у Тараса Григоровича Шевченка. В залі, де представлені роботи європейських митців, почесне місце займає картина, власне, з якої і почався шлях арт-галереї. Таке чільне місце займає це Ян Саймонс «Битва під Ватерлоу». Це картина, яка, напевно, завжди у всі часи буде по центру у нашій галереї, тому що з неї починалася наша історія, це було наше перше придбання. І, власне, саме через цю картину нас 10 років тому назвали маленьким лувром у центрі Рівного. На виставці представлені роботи, які вже раніше експонувалися у стінах галереї. Є і ті, які вперше побачили світ. Тут і картини, які подорожували Україною та були частиною виставок в декількох містах. Аліна Пучка, Дмитро Сидор, випуск новин. Такими були головні події і теми цього дня. Стежте за ефіром телеканалу «Сфера ТВ». Попереду багато цікавого. На все добре.